Іванія Чаплигіна, майстриня народного творчого об'єднання «Прибужжя», вчитель образотворчого мистецтва, керівник дитячих колективів, художник, постійний учасник обласних виставок, ярмарків, майстер-класів, працює в різних техніках, особливо до вподоби петриківський розпис, акриловий та масляний живопис. Доброго ранку, пані Стефанія. І сьогодні ви принесли разом із собою такий не лише гарний настрій, а й багато різних робіт, так? Тренд цього року, мабуть, ось ці поросятка, так? Є таке, так. Розказуйте, що сьогодні принесли і що будемо сьогодні робити. Ми сьогодні будемо, звичайно, малювати. Я принесла вам свої вироби у різних техніках. Це, наприклад, як ви бачите, є петриківський розпис, а також є крапковий розпис. Роботу в якій техніці ми сьогодні хочемо з вами і виконати. А також є поєднання цих двох технік. Це, наприклад, в таких бокалах. Я поєднала і петриківський розпис, і крапковий. Тобто це такий політ фантазії, так? Так, так. І той, що подобається, ти робим. Тут також я дивлюсь поєднання, так? Так, і крапковий. Так, бачите, я вже майже майстер, ага. Я вже розумію, де поєднання. Ну що ж, давайте тоді покажемо, що ми сьогодні будемо робити. Я пропоную вам сьогодні виконати ось таку ялиночку. Чому саме таке? Таку. Зверну увагу на те, що іграшки дуже такі... Дерев'яні, дуже дерев'яні і не б'ються, тому що почула, що стукнула і вже одразу пригадала цю найбільшу проблему всіх ялинкових іграшок. Б'ються, так. А ось ці, до речі, і еко-іграшки, так, і не б'ються. Чому саме така ялинка? Тому що у нас залишилось мало часу до Нового року, багато справ ще, так, а хочеться і іграшку розписати. І в цій техніці можна досить швидко розписати іграшку і навіть тим людям, які взагалі не вміють малювати. Таким, як я, наприклад. Сьогодні перевіримо. У вас, мабуть, дуже талановиті діти, тому що дивлюся на всі ваші роботи, то це ж потрібно, щоб вміти правильно повторити, правильно зробити так само. Ви можете паралельно розповідати про свої взагалі заняття і так далі. Тоді я вас попрошу мені допомагати. Значить, нам для цього потрібна заготовочка будь-яка. Це може бути не обов'язкова ялинка, це може бути навіть ось кулька новорічна. Можна зняти навіть з ялиночки кульку і додати на неї якийсь свій візерунок і прикрасити її таким чином. Я взяла заготовочку ялиночку, але це може бути і шар, і сніжинка, і будь-що. Для цього нам треба її розфарбувати в певний колір. Ми беремо і не обов'язково зелений. Не обов'язково, так, правильно. Беремо пензлик, берете фарбу, яка у вас є. Це може бути акрилова фарба, може бути гуашева фарба. І просто зафарбуємо. А ви взагалі порадите, якою краще? Тому що все ж таки... Ялинкові прикраси ще й такі, які можна пощупати, діти будуть чіпати постійно, щоб воно не розсикалося, не залишалося на руках. Так, краще тоді, звичайно, акрилова, але якщо ви покриєте після цього виріб лаком, то можна будь-яко. Так, звичайно, можна і дітям, можна і дорослим. Ось, наносите колір, який ви бажаєте. Я зроблю половиночку і ви зробите половинку, добре? Буде така спільна робота, так? Так, так. А взагалі, що питають діти на заняттях? Питають, чи швидко ми зробимо цей виріб. Це, мабуть, найголовніше. Напевно, так. Щоб в кінці всього процесу, обов'язково, в кінці дня принести додому цей виріб і показати. Правильно. Дуже важко чекати, поки воно досохне і так далі. Бажаєте, можете допомогти? Давайте я. А ви поки розповідаєте, як проводити майстер-класи. Також проводжу і майстер-класи. І для дорослих, і для дітей. Ця техніка дуже подобається як крапковий розпис, так і петриківський. Дуже подобається як дорослим, так і дітям. Тому в місті Миколаєві і у себе в Березанці намагаюся навчити людей цій техніці і показати те, що я вмію, і навчити їх, щоб вони так само могли долучитись до цього мистецтва. А що ви взагалі розписуєте? Тому що я дивлюся, різні майстри, які займаються розписом, розписують і сумки, так. І одяг, і все-все-все. Все, на що можна так, пензликом, правильно. Де так. Можна повести. От розповідайте про свої вироби. Петриківський розпис, він такий універсальний, що дійсно можна його нанести на будь-яку поверхню. Але до Нового року, готуючись, я обрала, наприклад, бокали розписую, новорічні іграшки, а ось такі дощечки у вигляді хрюшек. Ось, а взагалі, це може бути звичайні досточки, лопатки, ложечки, скриньки. Навіть був в мене досвід, на стіні розписувала, також наносила цю техніку. Дуже, мабуть, цікаво. Що ми далі будемо? Ми будемо чекати, поки висохне? Ми не будемо чекати, так. Я вам принесла заготовочку, вона вже є пофарбована ялиночка. В ідеалі, звичайно, її пофарбувати з двох сторін, адже у вас може бути крутитися ваша іграшка на гілочці. Ось, а далі
аби встигнути до нового року розписати, і тим, хто взагалі не вміє малювати, є такі спеціальні контури, які можна придбати. Ось все, що від вас треба, це просто натиснути на нього і видавити з нього крапочку. Маленьку, бо я можу добре так натиснути. А ви можете або просто хаотично наносити крапочки, або, наприклад, це може бути якийсь завиток. Мабуть, дуже цікаво з дітками казати, ось бачиш, це ми будемо зараз з тобою прикрашати нашу ялиночку. Так, їх дуже захоплює цей процес. Ось, ну, наприклад, завиточок ми зробили, так? Можна, наприклад, як я в цій ялиночці робила, наносити по всій ялиночці ці завиточки. Можна в хаотично, можна якісь лінії, якісь орнаменти. Так, давайте. Я буду не буду придумувати, вигадувати велосипед. Так, я буду так само. Правильно, так. Не зовсім впевнена, що в мене так воно виходить. Ви ж, видно, що один майстер робив, потім інший майстер робив. Так, два різних почерка, так? Але все дуже добре, дуже гарно. Ви так обережно, а в мене тут побільше. Ну, колір, я так розумію, можна підбирати будь-який. Звичайно, так. Я обрала білий, але це може бути золото, наприклад, срібний колір, темніший якийсь, ніж зелений, або навпаки, світліший. А потім, я так розумію, ми будемо присипати, так? Так. Чи взагалі можна присипати, а чим можна присипати? Тому що я дивлюся, тут начебто і вже в снігу. Так. А можна взяти звичайні блискітки, можна навіть для нігтів взяти блискітки. А ще використовую, наприклад, можна лак для нігтів взяти. Це одразу у нас буде і блискітки, і лаком ми покрили. Так, можна одночасно це зробити. Але якщо, наприклад, ви просто посипали блискітками, не використовуючи лак, то після цього ми обов'язково беремо, закріплюємо лаком наш вигріб. Можна взяти не струсило, це, мабуть, так? Так, можна взяти або звичайний лак для дерева, а якщо немає часу, знову ж таки, то можна взяти лак, який швидко сохнеть, аерозольний лак. Так, а це у нас, дивлюся, таке поросятко, я просто не можу його не взяти у руки, так? Це дошка, яка декоративна, чи можна також на ній щось робити? Взагалі, якщо покрити більшу кількість латку, то можна її використовувати і на кухні. Ось. Але може бути і декоративна. Багато хто із тих, хто замовляє, каже, що їм не хочеться потім використовувати, і вона слугує як звичайно. Декоративна. Я вже прям уявляю, як це ножом по ній різати. Та, ну, жалко. Навіть не дивлячись на те, що з іншої сторони можна робити. Так, можна перегортати і з іншої сторони. Ну що ж, дякую вам, що ви такі гарні вироби нам принесли. Хотілося б запитати, а можливо, чимось ще надихнули? Адже в творчому об'єднанні «Прибужжя» я знаю дуже багато різних майстер-класів, так. І ви є активною учасницею. Так. Можливо, щось хотіли б якусь ще техніку спробувати робити, якимось квілінгом, там, валянням і так далі. Чи пробували, чи ні? Ну, мені більше подобається живопис, саме масляний живопис, і мені б хотілося в цій техніці ще більше мати навиків, ще більше навчитися. Зрозуміло. Я вам бажаю тільки успіхів, попереду ще багато часу, цілий рік, як мінімум, а потім ми вам ще побажаємо успіхів.